Доброго дня, шановні телеглядачі. Доброго дня, Максим. Добрий день, Ростислав. Максим Нетривілов, представник компанії «Ібіс». Так. І під егідою цієї компанії сьогодні проводиться змагання з олімпійських видів стрілкових вправ. Так. Це скіт і трап. Так, пане Максиме, чому виникла така ідея саме перед самим мисливським початку мисливського сезону провести ці змагання? Ну, по-перше, ми вже декілька років намагаємося підтримувати стрілкові дисципліни в нашій країні і, ну, всякими, скажімо так, моментами допомагаємо спортсменам, набоями і якимось зброєю, може, якісь вигідні умови. І, ну, як завжди, перед відкриттям мисливського полювання хочеться потренуватися, треба набити руку, бо дуже часто, що буває, ружьо, зброю береш тільки тоді, коли вже качка летить, а ти в неї не попадаєш. Ну і виникла ідея організувати подобні змагання. По-перше, ми дуже багато змагань проводимо з інших видів дисциплін зі стендової стрільби. І на даний час у нас одне з небагатьох комерційних турнірів, які ми проводимо з дисциплін олімпійських. Це трап, олімпійська траншея, і скіт, круглий стенд. Я зрозумів. Ми зараз знаходимося в стрілецький клуб «Купол». Саме тут, в нашому місті Києві, знаходиться олімпійська школа по підготовці даних видів спорту. Да, це в той же час є школа олімпійської підготовки. Тут? Да, тут, саме на базі цього комплексу. Так. Скажу так, я стріляю спортинг, трап і скіт для мене це дуже дивні речі. Вчора я приїхав, трішечки себе спробував. Ну, скажу так, що дуже швидкий політ тарілочки, ти не знаєш, куди вона буде летіти. Це все ми будемо вам розповідати і показувати по ходу передачі. Я сьогодні спробую себе в трапі. Думаю так, що ця дисципліна більш підходить до спортингу, ну і побачимо, що вийде. Але я скажу так, що спортивістам треба приходити і на класичну стрільбу, на трап, і стріляти, бо саме тут треба мати дуже швидку реакцію. Така реакція потрібна буває і спортингу. Я бачу, що приготування йдуть в повному обсязі, стрільці приїжджають, спортсмени збираються. Я бачу, що відвідувачів дуже багато, тому скоро на нас чекає відкриття. Так, Ростислав, як ви бачите, вже спортсмени з'їжджаються, почалася фактична реєстрація учасників, роздача стрілкових номерів, формування стрілкових груп і послідовність стрільби. Я також хотів наголосити, що на даний час, за всю історію проведення нашої компанії турнірів, ну, це, мабуть, по призовому фонду самий важніший турнір. Тобто він сягає, ну, майже 380 тисяч гривень. Я знаю, що є і зброя в призових. Є зброя, да. Зброя, ну, не мисливська, а зброя... Зброя спеціалізована, спортивна, вона, яка підходить, ну, відповідно до кожної дисципліни. Ну, ми намагаємося підібрати те, що буде взагалі в подальшому доступна, і люди зможуть, спортсмени, користуватися нею і якісь результати, досягати високих результатів.
І я бачу, що дуже добре сонечко вийшло. Бо ми знаємо, що по всій Україні заливають дощі, а стріляти при дощі було не дуже комфортно. Так що сподіваємося, що і погода нам посміхнеться, і наші змагання відбудуться на всі 100%. Всі получать перш про все задоволення. Так що йдемо готуватися. Тільки так. Так. Йдемо. Бачимо, що групи вже сформовані. Друзі, я починаю першим у другій групі. Ну, нічого, в спортингу так у мене вже не раз складалося, що я починав перший. Трішечки хочу сказати, що було вчора. Вчора я приїхав пристріляти, щоб знати, що таке трап. Як ви бачите, це теж 5 позицій стрілецьких, але якщо в спортингу ми стріляємо по 5 мішеней на кожній стрілецькій позиції, то тут стріляється одна тарілочка, одна мішень. Заходиш на стрілецький майданчик, бачиш труба, в ньому монтовано мікрофон, як тільки загорається зелене світло, даєш команду на вилет тарілочки. Тобто, подавши команду, ти сам керуєш, коли тарілочка полетить. Але на кожному майданчику стрілецькому стоїть 3 машинки, і ти не знаєш, яка машинка кине тарілочку. Всім цим управляє комп'ютер. Тарілочка може летіти вліво, може летіти вправо, може летіти як угодно, але з підйомом. Ну, так як я вчора це відчув. Треба мати дуже чудову реакцію. В спортингу ти знаєш траєкторію польоту, ти вкладаєшся вже в траєкторію, потім стріляєш. Тут так не виходить, тут треба стріляти майже зразу. Бо перший постріл вже відбувається на відстані 35-40 метрів. Другий – це вже буде метрів 60. І дуже тяжко достати тарілочку другим пострілом. Ну, це в мене так виходило. Бачив, що спортсмени стріляють майже як з кулемета, 2 пострілами. Ну, а я буду вчитись, буду стріляти. Це і від спорту олімпійський. І тому всім стрільцям, котрі бажають досягнути якихось певних успіхів, треба стріляти не тільки спортсмен, ну і стріляти і трап. Групи сформовані, йдемо до наших спортсменів і починаємо наше змагання. Як ми бачимо, всі спортсмени розписуються в техніці безпеці, отримують свої номери, ну і настав мій час. Іду я, зареєструюся, розпишуся. Здравствуйте. Катюша, я бачив мій номер 7. Да. Хороший номер. Фамілію вашу? Юнак. Ось. Пожалуйста, за техніки безпеки. Розписуємось. Так, програма мероприятия. Так. На завтра, на праздничный обед. Дякую. Ваша фамілія? І як ми бачимо, компанія «Ібіс» кожному стрільцю ще дає індивідуальний подарунок. Це дуже чудово. Дякую, компанія «Ібіс». Так. Уважаемые участники, всем добрый день, доброе утро. Мы очень рады вас видеть в таком составе. Сегодня один из немногих турниров, которые наша компания «Ибис» проводит по стендовой стрельбе, именно для по олимпийским дисциплинам. Я думаю, что это начало этой традиции, мы будем ее совершенствовать и продолжать. Вот. Ну, как бы для начала достаточно неплохо, я думаю, что пройдет все на высшем уровне, мы постараемся для этого все сделать. Значит, наша компания в этот раз, точнее, первый раз за всю нашу историю проведения соревнований подобных, первый раз выложила такой призовой фонд, это где-то в районе 380 тысяч гривен. Не скрою, что основная, скажем так, ценность, и основную ценность получат первые места в каждой дисциплине. Это у нас, как известно, траншея олимпийская и скид, круглый стенд. В качестве призов будут вам подарены ружья итальянской компании Cesar Guerini Summit, модель Summit, ну, соответственно, трап и скиф по проведению мероприятия.
Все стреляем исключительно патроном Рио. 24 грамма. Навеска только 24 грамма. Судьи в ходу соревнования будут иметь возможность проверить, если будут какие-то сомнения там, у кого-то с участников. Ну и как бы я думаю, что все пройдет в веселой обстановке. Но победит сильнейший. Да. Объявляем мероприятие открытым. Ну, в честь открытия гимн. Ура! Турнир читаем открытым. Первый выстрел 9-10. Ми бачимо, що перша група вже відстрілялась. Ну, а зараз прийшов час заходити на стрілецький майданчик і мені. Ну що, друзі, першу серію я відстріляв. Ну, результат, ну, як для першого разу, ну, результат я, як для себе, рахую непоганий. Гарною традицією компанії «Ібіс» стала презентація новинок зброєвих на змаганнях спортсменів. І не тільки спортсменів, а також і мисливців. Євген Костенко, доброго дня. Доброго дня, провідний фахівець компанії «Ібіс». Знаю, що на зброї ви дока. Знаєте все, бо дуже часто заходжу до вас в магазин і знаю, бачу, як ви рекламуєте, розказуєте мисливцям про зброю, спортсменам про набої. Будь ласка, що ви нам сьогодні привезли? Сьогодні представляємо ми одних з найкращих виробників гладкоствольної зброї. Це італійський Цезарі Гуаріні, Фабарм і німецький Блазер F-16.
Всі вони в спортивній комплектації, так сказати. Так, я бачу, що представлен і полуавтомат. Так. Полуавтомат у нас це Фабарм. Фабарм XLR High Velocity. Пане Євгенію, скажіть, будь ласка, жодного полуавтомата я сьогодні на змаганнях ні у кого не бачив. З якою ціллю приїхав полуавтомат на презентацію? З тою ціллю, щоб доказати, що напівавтомат також може бути спортивною зброєю. Я скажу так, що незабаром у нас відкриття мисливського сезону, і дуже багато спортсменів, вони і мисливці. Тому я так розумію, що можна буде спробувати ця вся зброя на презентації. Знаю, що на попередніх презентаціях ця зброя можна було випробувати, постріляти. Що сьогодні ви пропонуєте? Сьогодні пропонуємо Cesar Guarini Challenger Sport, Blazer F-16 Sporting, Fabarm Elos C. Ну, і Фабарм напівавтомат XLR Velocity. І як ви казали, вже вся зброя підходить для спортивної стрільби. Я бачу, що всі оснащені дульними звуженнями. Це ще раз підкреслюю, що вона може використовуватись як і у спорті, так і на полюванні. Пане Євгенію, ви казали, що можна себе буде спробувати, так? Звісно. Тут не трап і не скіт. Ви підготували... Це компакт. Компакт, так? З вашого дозволу я зроблю пару пострілів. А вже ж. Я маю свою рушницю Cesar Guarini Invictus 1, і мені дуже кортить спробувати F-16. Без проблем. Ну так, судячи по вазі, вона спортивна, так? Так. В першу чергу спортивна. Трішки для мене пішла короткувати. Але спробуємо. F-16 Blazer. Він показав нам, що це досить гарна зброя для спортсменів. Ну, скажімо так, я перший раз стріляв з цієї рушниці, і результат був дуже гарний. Спробую Guarini Challenger. Пане Євгене, я маю Invictus перший. Це у нас Challenger. Чим відрізняються? Відрізняються вони системою запирання. Challenger Sporting – це такий простіший варіант, скажімо, для починаючих спортсменів. Також не дається гарантія мільйону пострілів. Так. І я бачу, немає фірмінного запатентованого цього блоку, який може міняти. Так. І рушниця знову стає. Також, да. І регулювання, менше можливостей в регулюванні. ОСМ. Ну що, спробуємо? Спробуємо. Ви перший? Так. Друзі, як ви бачили, пан Євген не тільки справжній фахівець з продажу зброї, а й дуже вправний стрілець. Ви займаєтесь, напевно, так? Я так і бачу. Ні, я трошки стріляю, але не професійно явно. Але у вас дуже вправно виходить. Дякую. З вашого дозволу я спробую себе з челенджером, добре? Будь ласка. Хочу подякувати ще раз, пане Євгенію. Дуже чудова презентація. Скажу так, не тільки спортсмени можуть себе спробувати з цією зброєю, а також всі, хто приїхав сьогодні. Гості, мисливці, всі, хто ще для себе не обрали, на якій зброї зробити свій вибір. Компанія «Ібіс» дає можливість постріляти, а також набої даються вам для того, щоб ви могли постріляти. І це дуже чудово. Чудовий набій Ріо, він дуже стабілен, і 80% спортсменів його використовують з задоволенням. Так що дякую. Бачу, що для вас вже висилось трохи людей, хочуть це спробувати, так що вдачі вам. Дякую.
стрелковый спорт попал благодаря своему отцу. Отец мой был охотником. Этот именно вид спорта более приближен к, так скажем, к охоте, поэтому, собственно говоря, начало с этого и пошло. Охота, тренировка, ну, поэтому и скит. После там первого-второго приезда на тренировку, посмотрели соревнования, я же говорю, самое основное это то, что где-то внутри ёкнуло и, ну, как бы почувствовали то, что это именно то, что нужно. Планировать можешь все, что хочешь, а результаты, собственно говоря, все в равных условиях. Кто выигрывает, тот и уже попадает там в сборную, соответственно. Ну, дай бог, может, там Европа или мир. В ските один патрон, одна мишень. На номере стреляется одна мишень, потом дуплет. В траншее на одну мишень два выстрела. Ну, я считаю, что это абсолютно два разных вида стрельбы. Какая изюминка или особенности? Ну, максимальная концентрация, то есть годы тренировок, настрел, все играет роль. Состояние спортсмена во время соревнований. То есть очень, очень тонкий вид спорта и очень сложно достигать результатов. Для стрелков все соревнования – это, знаете, как праздник. То есть мы все собираемся, дружим, общаемся. То есть для нас это очень... очень большое событие. Для меня лично это всегда такие праздничные дни. Другий стрілецький майданчик у мене вже позаду. Ну що, ну, результат вразив навіть мене. 18. Це дуже непогано. Я другий раз стріляю трап сьогодні. До цього було лише тільки вчора пристілочка, але в трапі, як і у спортингу, все приходить з досвідом. Тому я чекаю на третю серію. Друзі, з нами сьогодні Кирило Соловйов, кандидат майстра спорту з трапу. Кандидат майстра спорту з трапу. 15 років, так? Да? Пане Кирило, по-перше, дякую за ваші дуже чемні підсказочки. Після першої стрільби мені сказали, роби трішечки швидше. Дякую цьому майже закрити. Все друг другу підказували. Так що дякую. Пане Кирило, 15 років – це вже це чимало. Що вас привело в цей спорт? Случайно приїхав на стенд, понравилось, остався. Так. Загорелся. Тут вообще как бы больше 50%, кто приходит на стенд, как бы тут и остаются. То есть как бы заболевают этим видом спорта. Кто больше тренируется, кто меньше тренируется. То есть, вот. Ну, вид спорта очень как бы серьезный. У этого вида спорта мало зрителей. Почему? Потому что как бы мало кто понимает. Зрители в основном среди своих. Вот тот, кто понимает этот вид спорта. Вот. Это по всему миру так примерно. Вот. Тут борьба с самим собой происходит. То есть не с соперником, да, не с соперником, а борьба с самим собой. То есть если ты себя победил, то ты покажешь хороший результат. То есть вот именно тот вид спорта, где надо побеждать самого себя. Вы тільки спортсмен, чи ще мисливець? Был мисливцем в начале, то есть 99-го года где-то. Вот. После того, как попал на стенд, уже охоту забросил полностью. Я ездил пару раз за захищенными майстрами и майстрами международного класса на полювання. Шкода, але у птиці немає шансу, тому вони дуже багато часу проводять на стенді. А на полювання виїжджають тільки може раз на рік, і це дуже чудово. Ще, будь ласка, як досвідченого майстра, такі ізюмки трапу. Що таке трап? Чим він відрізняється? Бо тут стріляють сьогодні скіт. Але з вами більш детальніше
остановитесь на трапе? Ну, в двух словах вообще, что такое стендовая стрельба. Это круглый стенд, скит и траншейный стенд. Траншея, в ней находится 15 метательных машин, значит, 5 стрелковых мест, напротив каждого стрелкового места 3 машины метательные, значит, и микрофон. То есть принцип такой, подается 25 мишеней, из них 10 левых, 10 правых, 5 прямых. Вот. Но стрелок не знает, когда какая мишень полетит. Углы каждые, вот там левые мишени, правые мишени, углы у каждой мишени разные, что по вертикали, что по горизонтали. Дальность заброса мишени 76 метров. Значит, это самый сложный вид стрельбы, потому что самый скоростной. То есть поражение мишени происходит с момента того, как стрелок попросил мишень. Значит, надо ее поражать от 0,4 секунды до 0,8 секунды. Вы в первой серии, то есть поражали где-то мишень, около секунды вы тратили на мишень. 0,8 секунды до секунды. То есть в это время она уже падает. Вы начали стрелять вот в диапазоне где-то 0,5-0,7 и начали попадать. Заметили, да? То есть это скоростной вид спорта, скоростной вид стрельбы. Ну что ж, я дякую щиро. Мы сьогодні ще будемо стріляти. Ну и руки и вусных постреляй. Спасибо. До свидания. Доброго дня, шановні телеглядачі. А я нагадую вам, що у нас сьогодні другий день змагань з олімпійських дисциплін стрілецького спорту. Трап та скіт. Вчора пройшов перший день, пройшов з великим підняттям настрою. Я бачив, що всі спортсмени відчули не тільки насолоду, а й позитив від своїх пострілів, від спілкування зі своїми друзями. Сьогодні у нас другий день, а я нагадую, що ми проводимо змагання по правилах ICCF. Це означає одне, що перший день пройшов, є результати, групи поділились на дві частини. Перша група – це найбільш сильніші спортсмени, друга група – ті спортсмени, котрі показали не такі вже і гарні результати, як в першій групі. Я готуюсь до змагань. Нагадую, що я цього року стріляю з рушниці Цезар Гуріні Invictus 1. Ну, скажу так, що почав відчувати її дуже і дуже, як дуже гарну рушницю, як дуже гарну зброю, яка дозволяє, вона дозволяє тобі дуже багато. Вона дозволяє тобі стріляти і відчувати насолоду. Так як ми стріляємо дисципліну трап, мішені летять досить далеко. Дульні звуження у мене це фул і лайт фул. Це дозволяє дістати мішень на відстані там, до 60 метрів, що вчора в мене і виходило. І також нагадую, що сьогоднішні змагання спортсмени мають стріляти тільки патроном Ріо. Це дуже гарний патрон, дуже стабільний. Але, якщо ви пам'ятаєте, спортингу дозволяється стріляти навіскою 28 грам, то в олімпійських дисциплінах трап і скіт це тільки 24 грами. І суддійська бригада за цим дуже-дуже добре слідкує. Бо 28 грам дає вам більш шансу на побиття тарілочки. Це такі правила, і їх треба дотримуватися. Доброго дня. Добрий день, пане. Сьогодні з нами Вадим Білоус, старший суддя площадки. Ви сьогодні судите, як і вчора, трап? Так. Да. Пане Вадиме, ми з вами не раз перетинались на змаганнях по спортингу, але дуже приємно вас бачити, що ви не тільки стріляєте олімпійські дисципліни, але ще й судите. Це дуже чудово. Моє таке питання, бачу, що стрільці вже зібрались і скоро почнуться змагання другого дня. Неодностайно лунало, що стріляємо тільки патроном Ріо і навіска тільки 24 грами. З чим це пов'язано? Ну, в першу чергу це пов'язано з тим, що олімпійська дисципліна трап, згідно її правил,
чинних на міжнародному рівні, так і правила, які затверджені у нас в Україні. Виконання цієї дисципліни обмежено навіскою 24 грама і номером дробу не більше по класифікації номер 7. От. Це міжнародні правила, через те всі стрілки повинні дотримуватися їх. В разі, якщо виникає проблема, чи що стрілок використовує другий патрон, патрон з більшою навіскою дробу, стрілок може бути дискваліфікований і його результат буде анульований. Через це потрібно за цим стрілкам, в першу чергу, слідкувати за собою, за використанням набоїв. Ну, я бачу, що періодично ви перевіряєте, якщо є якісь певні відчуття, що не той набій, то ви дивитеся. Так, якщо у мене у суді виникає певна якась підозра, що стрілок, спортсмен використовує другі набої з більшою навіскою широту, то я маю право як суддя зупинити стрільбу, навіть зупинити стрільбу чи перерах між стрільбою, відібрати зразок набою, який використовує стрілок, та провести його перевірку. А перевірка як проводиться? Він розрізається, достається? Розрізається, зважується шрід, да, заміряється діаметр. Якщо є відхилення, тоді... Це зрозуміло. А чому саме патрони Ріо? Так як ці змагання носять розряд комерційних, компанія-організатор даних змагань, компанія IBIS, надала всім учасникам можливість придбати патрони Ріо, і компанія Ріо виступає одним із спонсорів цих змагань. Введено обмеження, і учасники повинні використовувати спортивні набої торгової марки Ріо, які в спортивній лінійці представлені як для виконання олімпійських дисциплін, так і спортивних. Запрошують на стрілецький майданчик. Так, дякую. Так, так. Ну, що ж, і... ну, вам теж сьогодні гарно виступити. Дякую. А ми надіємося, що відсудимо на високому рівні ці змагання. До речі, за вчорашній день жодних суперечок на суддівському майданчику ми не бачили. І це дуже чудово. Так. Зараз я всіх стрілків запрошую до показу польотів. Шановні стрілки, запрошуємо вас для показу польотів. Прошу всіх зайняти свої місця. Ну що ж, на нас чекають достріл останніх груп, підведення підсумків і дуже дорогі і добрі призи. Так що чекаємо на закінчення змагань. Сьогодні ми бачили на стенді дуже багато чарівних дівчат. І це дуже добре. Дівчата не бояться, беруть зброю до рук, ідуть і стріляють. І стріляють олімпійські види спорту трап і скіт. З нами сьогодні Марія Клікова. Це дуже спортивна династія. Стріляє діду, стріляє бабуся, стріляє батько і стріляє онука і дочка. Маша, все ж таки, хто тебе привів в цей спорт? Це було особисто моє бажання займатися цим видом спорту, але все ж таки, мабуть, основну і головну роль у цьому зіграла моя бабуся. Бабуся все ж, так? Ну, бабуся сама тренована жінка у нас в цьому виді спорту. Це дуже добре, так. Да. Маша, скільки років ти займаєшся? Приблизно 3 роки, десь так. Яких успіхів ти вже досягла? У цьому році я отримала звання кандидата в майстри спорту. Так. І це на цьому етапі моя найвища нагорода. Так. Ну, я дуже прискіпливо дивився за твою технікою стрільби і дідуся.
так. Порівнював. Дуже схоже. Дуже схоже, це, тому це школа, що це одна школа, одна, да? Школа, так, і більшість якихось моментів та помилок нам все ж таки виправляє бабуся, один тренер, тому можна почути одну руку, так. Знаю, що бабуся дуже багато часу проводить на стенді, тому, друзі кияни, приїжджайте на стенд. Юлія Васильівна підскаже, допоможе і навчить правильно стріляти трап. То в будь-якому випадку треба спробувати. Так, але це прикладний вид спорту і дуже багато залежить, скільки часу ви проводите на стрілецькому майданчику. Маша, дякую щиро. Дякую вам. Успіхів тобі, дякую, подалі. І думаю, що ми не раз будемо зустрічатися ще на майданчиках, стріляти і отримати, перш за все, дуже позитивне враження. Без цього ніяк. Дякую. Дякую, на все добре. Вот. Все прошло замечательно. Даже погода нам содействовала, хотя везде дожди. Я хочу сказать огромное спасибо судейской коллегии, которая отработала сегодня профессионально, без сучка и задоринки. Для объявления призеров я передаю слово главному судье нашего сегодняшнего мероприятия Ларисе Николаевне Дельвине. Прошу. Третье место на круглом стенде занял Грибовский Ростислав. Город Львов. Второе место занял мастер спорта Георгий Патов. Киевская область. А победителем нашего турнира стал Тавдорук Андрей, город Львов. И памятная медаль. Закончилась стрельба финальная на траншейном стенде. Третье место занял Лободин Алексей. Награждаю за памятную медаль и патроны. Второе место занял Кирпичник Александр. Награждаю за памятную медаль и патроны. А победителем турнира стал Квитковский Александр. Город Харьков. Награждается памятным пунктом, медалью и ценным призом. Ружьем. Друзі, переможець сьогоднішнього турніру з кваліфікації «Скіт» Андрій Кобзарук. Андрію, щиро дякую, це було дивовижно. Таку стрільбу я бачив перше життя, таку реакцію. Скільки років ти займаєшся цим? 15 років. Це вже багато. Мастер спорту. Мастер спорту, так? Да? Крім внутрішніх змагань, в міжнародних змаганнях приймаєш участь? Да, в прошлом году був на чемпіонаті міра і на чемпіонаті Європи. Які досягнення? Получається, в серединці где-то. Десь посередині. Ну, це дуже добре, бо ми знаємо, як стріляє Європа, як стріляють на перше все світу. Друже, я ще раз кажу, що це було неперевершено дивовижно. Що привело тебе в цей спорт? Мой папа мастер спорта тоже по стандартной стрельбе, поэтому, да. Це династія вже, да? Ну що ж, тобі творчої наснаги, спасибо, твердої руки і дуже влучних пострілів. Я думаю, що будемо зустрічатися і спостерігати за твоєю стрільбою. Спасибо. Дякую. Квітківський Олександр, місто Київ. Олександр. Пишаю, що стріляв сьогодні поруч з вами і сам стріляв трап, але стріляв вперше для себе. Дивився, як його стріляють справжні майстри і дуже для себе багато чого зміг побачити. І сьогодні я вже стріляв краще, ніж вчора. І це було дуже чудово. Скажіть, будь ласка, що вас привело в класику?
Я знаю, що ви спортингіст. Я з дитинства займався полюванням, свій час прийшов у спортинг. Займався спортингом, досить цікава дисципліна, але так сталося, що мене зацікавила класика і виключно стрільба на траншеї. А чому? Мені здається, що ця дисципліна, вона найбільш специфічна з класичних дисциплін. Раніше ще був дабл трап, зараз ніби він виключили з олімпійської програми. Так, виключили, так. Залишився круг і траншеї. Вважаю, що і бажаю всім займатися цим спортом, тому що він, по-перше, самовиховує, по-друге, підтримує в будь-якому віці в гарній фізичній формі. А скажіть мені, будь ласка, ви тримаєте головний приз, це рушниця Цезар-Гуаріні. Так. Стріляли ви з такої зброї? Взагалі я з Гуаріні стріляв. Мало того, що свого часу на чемпіонаті світу чи Європи, я не пам'ятаю, з компакт-спортингу в Італії, я спілкувався з італійцем, який стріляв з цієї марки. Чесно кажучи, ну, там переможний був щось 198, він попав з Гуаріні 193. Відгуки були дуже позитивні. Олександр, ще раз вітаю з перемогою. Це було яскраво неперевершено. Дякую. І бажаю вам так і тримати. І сподіваюся, що не раз ми з вами ще зустрінемося. І вам бажаю всіх успіхів, да, і дякую. Все найкраще. Дякую. Представник компанії «Ібіс» Ігор Михайлович Лук'янц. Ігор Михайлович, щиро дякуємо. Сьогодні ви подарували справжнє свято всім спортсменам. Ну і вчора теж. Всі змагання видались на всі 12, не 10, 12. Було все неперевершено. Такий призовий фонд. Ще ніколи наші стрільці не отримували такі нагороди. І це дуже файно. Пролунало, що такого рангу, такого масштабу змагання компанія «Ібіс» будуть проводити часто. Наскільки часто, Ігор Михайлович? Наскільки це буде тільки можливо? Тільки можливо. Я дякую вам за добрі, теплі слова, щирі слова. І гадаю, що ми робимо з вами справжню справу. Ми популяризуємо цей спорт. Ми даємо людям змогу мати праздник, мати свято, мати дуже велике задоволення. Іспити для себе, для своїх рідних в цьому. І я думаю, що не менш важливу роль відіграє канал «Трофей» вашому. Дякую. Ці, да, тому що ви ще освітлюєте те, що ми робимо. Да, я почав в цьому році стріляти. Скажімо так, трап я стріляв зовсім перший раз у житті, але відчув, що це такий дуже динамічний, потужний від спорту. Тому, друзі, ще раз дякую компанії «Ібіс» за таке свято. Сподіваюся, що таких свят у нас буде багато в наших наступних змаганнях. А з вами був телеканал «Трофей», я Ростислав Юнак, і до зустрічі на стрілецьких майданчиках України.